Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Ще двоє здорові. Вже 11 мешканців Дніпропетровщини подолали коронавірусну недугу. Поминальні дні вдома. Цвинтарі у Дніпрі закриють, вирішила спеціальна комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Знавці людських душ. 23 квітня – професійне свято у тих, хто допомагає нам долати життєві негаразди. Екскурсії онлайн. Цикл віртуальних онлайн-роликів створив для любителів подорожей дніпровський історик. Про це та інше більш детально. Ще двоє здорові. COVID-19 подолали чоловік з Дніпра та жінка з Новомосковська. Загалом на Дніпропетровщині вже одужали 11 людей, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В цілому на коронавірус перевірили майже 4 тисячі мешканців області. На 18 годину четверга хворобу лабораторно підтвердили у 195 чоловік. Зокрема, коронавірус виявили ще у двох лікарів. Медиків, які контактували з хворими в 11-й лікарні, відправили на самоізоляцію. Результати ПЛР-дослідження зараз очікують понад півсотні людей. Люди все-таки з легкими формами, вони в більшій своїй масі знаходяться на самоізоляції. Саме головне, що ми їх зараз виявляємо і починаємо контролювати вже з допомогою сімейних лікарів і міліції. Ми починаємо контролювати кожного ізолювалося чоловіка. Це дуже важливо. Оголосила безстрокове голодування. Таким чином, генеральна директорка обласної реабілітаційної лікарні Інеса Шевченко вимагає гідної зарплати медикам. Каже, фахівці цього місяця отримали лише третину авансу, а на виплату зарплати коштів і зовсім немає. Перед новими реаліями медиків поставив другий етап медреформи. Зокрема, змінилося фінансування закладів на місцях. Як дніпровська лікарка з багатолітнім досвідом відстоює інтереси своїх колег, з'ясовувала наша Юлія Демченко. Цього місяця 160 фахівців обласної реабілітаційної лікарні отримали до 800 гривень авансу. Це третина від необхідної суми, розповідає генеральна директорка обласної реабілітаційної лікарні Неса Шевченко. Від Національної служби здоров'я України, каже, у квітні надійшло замість 450 тисяч гривень 148, а на виплату зарплатні коштів взагалі немає. Частина фахівців взяла відпустку, керівниця закладу оголосила голодування. З учетом того, що у нас плановый прием, пациенты сейчас отсутствуют в больнице, но сотрудники на работе. И люди на простое, но они работают. Мы приводим больницу в порядок, делаем ремонты своими силами. И по закону люди должны получить среднюю заработную плату в период простоя. І тільки за счет этого ми от вийшли на 148 тисяч. Обласна реабілітаційна лікарня з'явилася нещодавно на базі міської п'ятої. Саме такий заклад, кажуть, був необхідний регіону. Зараз там проходять реабілітацію пацієнти зі складними травмами хребта та мозку, захворюваннями периферичної нервової системи. Тут знаходиться наше унікальне обладнання, устройство для витяження БТЛ-16+, производства США. Аналогов лечебных учреждений города Днепропетровска нет. Лікарня поки що підписала договір з НСЗУ на один пакет послуг – медичну реабілітацію дорослих та дітей з ураженням опорно-рухового апарату. Ще один договір у процесі підписання. Про це розповіла директорка Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Будяк. Відповідь отримали письмово. На сьогодні лікарня підписала договір на один пакет послуг. Сума контракту – понад 2 мільйони гривень. Подала заявку на укладання договору і за пакетом медична реабілітація дорослих та дітей з ураженням нервової системи. Заявка підтверджена. Орієнтовна сума договору – 10 мільйонів гривень. А от чому лікарня у квітні не отримала достатньо коштів на виплату зарплатні – жодних пояснень. Наталія Будя каже, в область вже надійшла державна субвенція на розвиток медицини. Посилається на очільника області, який з цих грошей збирається доплачувати і зарплатню лікарям. На фінансування медзакладів регіон вже отримав субвенцію з держбюджету, зазначив голова Дніпропетровської ОДА Олександр Бондаренко. Частину коштів мають наміри направляти і на зарплату для лікарень, аби обласні лікарні працювали в звичайному режимі та жодна з них не закрилася, прослідкує Дніпро-ОДА. От керівник обласного департаменту охорони здоров'я Валерій Сердюк переконаний, з 1 квітня, коли стартував другий етап медреформи, державна медицина припинила своє існування. І заробляти кошти тепер повинні самі медзаклади. Я думаю, що правильно буде це допомогти всім нашим менеджерам, правильно составить сейчас тарифы,
отработать их, утвердить и перейти на хозяйственные, так сказать, рельсы для того, чтобы зарабатывать деньги. Для того, щоб мати можливість заробляти гроші, треба з обласною владою узгодити тарифи, каже Інеса Шевченко. Процедура нова і на затвердження розцінок на послуги може піти кілька місяців. А от зарплатню людям треба платити вже зараз. Государство говорить, зарабатывайте, но зарабатывать просто так с наскоку нельзя. Нужна поддержка больницам, нужно дать им возможность подойти к этому самому зарабатыванию. Схожа ситуація з виплатою зарплат, каже Інеса Шевченко, у багатьох медзакладах не тільки регіону, а й України. Отже, щоб на проблему звернули увагу, жінка пішла на радикальний крок, оголосила безстрокове голодування. На воді сидить вже третій день поспіль. Прокоментував голодування й очільник МОЗ Максим Степанов. Він запевнив, що лікарня отримуватиме 12 мільйонів гривень, а дефіцит коштів для виплати зарплати у закладі виник через другий етап реформи. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрав Дніпровський апеляційний суд останньому з підозрюваних у перестрілці на вулиці Тітова у Дніпрі. Його взяли під варту прямо в залі суду. Всім підозрюваним у зухвалій перестрілці закидають використання зброї при значному скупченні людей навкруги. Тож зараз всі вони під вартою. У Дніпрі поліцейські затримали наркоділка, який організував незаконний збут метадону. Ним виявився 43-річний, раніше засуджений місцевий житель. Під час обшуку в оселі підозрюваного знайшли сліп пакети з наркотичним засобом, електронні ваги із залишками препарату, банківські картки та мобільний телефон. Все направили на експертизу. За цінами чорного ринку, вартість вилучених наркотичних речовин – майже 18 тисяч гривень. Чоловіка затримали, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Розповсюджувачів наркотиків спіймали також у Нікополі та Марганці. Оперативники викрили двох збувачів метамфетаміну та вилучили у них 86 сліп пакетів з психотропною речовиною. Готовий до реалізації товар знайшли в них за місцем проживання. Чоловікам повідомили про підозру. Триває слідство. Наступний навчальний рік в Україні почнеться з перевірок знань школярів. Міністерство освіти і науки надіслало школам листа, в якому порадило провести вхідне оцінювання учнів. Також освітні заклади мають суттєво збільшити кількість уроків, аби надолужити пропущене на карантині. Щодо завершення науки, оскільки ізоляцію подовжили до 11 травня, цьогоріч українські школярі вже не повернуться за парти. Навчання до кінця травня триватиме дистанційно. Єдині, для кого цей навчальний рік завершиться по-іншому – випускники, бо ж на них чекає ЗНО. Якщо з карантину вийдемо до початку червня, кажуть ОМОН, основна сесія зовнішнього оцінювання відбудеться з 25 червня по 17 липня, а додаткова – з 25 липня і до 11 серпня. В разі подовження карантину строки ЗНО також зсунуться. Якщо ж карантин завершиться до початку серпня, то основна сесія відбудеться з 17 серпня до 4 вересня. Результати будуть не пізніше 17 вересня. Додаткову сесію ми організуємо з 2 вересня по 6 жовтня. Так, шановні випускники, заклади вищої освіти вас точно чекають. Вниз та вгору. У Дніпрі продовжують ремонтувати ліфти у житлових будинках. Зокрема, зараз роботи йдуть на вулиці Робочій. Тут у багатоповерхівці капітально реконструюють 2 підйомники – вантажно-пасажирський та пасажирський. Тут вже встановили сучасну станцію управління та енергоощадну лебідку підйомника. Загалом цьогоріч планують зробити капремонт 17 ліфтів. У міськраді кажуть, за останні 4 роки вдалося відновити роботу майже всіх підйомників. Зараз взялися за наступний етап. Будуть міняти ліфти, що вичерпали свій термін експлуатації. Установлена современная станция управления, установлена современная лебедка. Данный лифт позволяет, уже интегрирована панель, в которой есть вызов диспетчера, интегрирован вентилятор, интегрирован вызов консьержа в случае застревания. Также оснащен данный лифт дополнительным освещением, звуковыми сигналами и в то же время позволяет показывать на цифровом табло сервисные режимы, когда лифт требует непосредственно прохождения сервиса.
На Дніпропетровщині закрили кладовище до кінця карантину. Таке рішення прийняла обласна комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Виняток – поховання людей, однак за умови дотримання карантину. Чи дотримуються обмежень на кладовищах Дніпра – дивіться далі у сюжеті. Карантин скоригував великодні традиції. Зазвичай на другий тиждень після Пасхи люди прибирають на могилах родичів. Але цьогоріч через пандемію коронавірусу на цвинтар зась. Однак на Краснопільському цвинтарі повідомлень про закриття немає. Шлагбаум відкритий і час від часу в'їжджають автомобілі. А от на Запорізькому кладовищі ситуація інакша. Ворота зачинені, на них оголошення про заборону відвідування. Але городян це не зупиняє. Кладбище закрите. Доступ до кладовищ обмежений до кінця карантину. Таке рішення прийняла обласна комісія техногенно-екологічної безпеки. Виняток – поховання, але і вони мають відбуватися за умови дотримання всіх карантинних правил. На ритуальних обрядах не більш ніж 10 осіб. Дистанція між ними – 1,5 метри. Аби уникнути скупчення людей на цвинтарях, органи місцевого самоврядування – мають забезпечити закриття всіх кладовищ для відвідування. Священники наголошують, для померлих душ головне – молитва. Тож не обов'язково ходити на цвинтар. Пом'янути близьких можна і вдома. Наше завдання – це карантин. І ми маємо таку ситуацію. Вихід з цього є, є церкві онлайн відправи. Жертву, хтось хоче щось собі зробити, якусь жертву, купив якусь частину якихось продуктів, віддав комусь. Тож цьогоріч поминальні дні доведеться відтермінувати. Синод Української православної церкви переніс їх на Троїцьку батьківську поминальну суботу 6 червня. А поки залишайтесь вдома. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Від 23 квітня у Дніпрі заборонили виробництво та продаж кулінарної продукції, готової до споживання. Йдеться про ресторани, кафе, їдальні, закусочні, піцерії, кіоски з шаурмою та торгівлю пиріжками на ринках. Виняток лише для адресної доставки, якщо працівники та замовники забезпечені засобами індивідуального захисту. Таке рішення ухвалила спеціальна комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру місцевого рівня. Посадовці кажуть, розуміють, там працюють люди і це позбавить їх роботи. Однак ситуація з COVID-19 серйозна і на це треба зважати. Это не распространяется на реализацию совершенно никаких хлебобулочных и кулинарных изделий, которые реализуются в торговых сетях, в супермаркетах. То есть они как работали, так и будут работать. Точно так же, как и работали частные пекарни, если у них есть собственная сеть реализации, если это не реализуется кустарным способом, то этот запрет на них не распространяется. Самое главное, прежде всего, чтобы все придерживались правил санитарной безопасности, правил личной гигиены. Знавці людських душ. 23 квітня – професійне свято у тих, хто допомагає нам долати життєві негаразди. Вони можуть спіткати кожного – бізнесмена і домогосподарку, політика і журналіста. Проблеми не залежать від соціального статусу чи заможності. Щоб не втратити здоровий глузд, люди йдуть до професіоналів. Тих, хто підкаже, як вирішити проблеми і зберегти психічне здоров'я. Так, в наступному сюжеті мова піде про психологів. Леся Пінчук – психологиня. Розповідає, все життя мріяла допомагати людям. Тому вибір професії не був випадковим. За фахом жінка працює 5 років, проте складних життєвих історій, що приводили до неї пацієнтів, назбирала вже багато. Каже, одна з найпоширеніших проблем – професійне вигорання. Воно занурює людину в депресію і не дозволяє рухатися далі. Мені не складно в моїй професії. Я дуже росту разом зі своїм клієнтом. Тому що ми вместе проходимо дуже тяжкі ситуації життєві. Зараз українці на карантині, і проблем, з якими люди звертаються, стає ще більше, говорить психологиня. Комусь не вистачає активності та спілкування або набридли домашні клопоти, хтось втомився сидіти вдома. Зустрітися особисто неможливо, але новітні технології дозволяють тримати зв'язок. Я розумію, що це необхідна міра, але мені хочеться їздити в маршрутках,
гулять. А я слышу здесь как бы два запроса. В какой углубимся? В том, з ким конкретно ви хочете гулять, встречаться? Леся розповідає, її професія вимагає повної віддачі. Іноді буває важко одразу відсторонитися від людських проблем, забути про роботу і стати просто мамою та дружиною. Баланс між особистим та професійним життям дуже важливий. Коли я жінка, а не терапевт, у нас немного друга ієрархія отношений, і я можу видеть, но я не имею права сказать. Дніпряни по-різному ставляться до знавців людських душ. Хтось не вбачає сенсу в професії психолога і вважає її непотрібною. Інші ж мріють, щоб її опанували їхні діти. Много людей попадають в трудності, з яких не можуть самі вибратися. І тому совет психолога завжди нужен, я так вважаю. Як по мені, це професія, яка у нас не розвита. Я вважаю, що психолог не нужен. Я хочу, щоб мій син вивчився на психолога. Кристина Малікова, Денис Крикус, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Екскурсії онлайн цілком можливо. Карантин зачинив людей вдома, але не закрив двері для подорожей, хоч і віртуальних. Музеї, театри, бібліотеки з радістю розкрили свої скарбниці для відвідувачів. Цикл онлайн-роликів створив для любителів мандрувати і дніпровський історик Юрій Фанигін. Розпочав з цікавинок та пам'ятних місць Кам'янського. Через монітор комп'ютера відвідала екскурсію і наша знімальна група. Дніпрянка Ірина зараз у відпустці через карантин, але використовує цей час з користю. Читає та слухає онлайн-лекції краєзнавців з різних міст України. Особливо захопилася відеоекскурсіями у соцмережах дніпровського історика Юрія Фанигіна. Жінка каже, її дитинство пройшло у Кам'янському. Зараз ці місця відкрилися для неї зовсім з іншого боку. Юрі дійсно вдалося розказати о абсолютно знайомих з дитинства містах, так що я удивилась, я ахнула, насколько это интересные и знаковые места. Но сейчас, естественно, когда мы все ограничены в передвижениях, когда мы все имеем достаточно много свободного времени, то вот такие видеоэкскурсии – это просто спасение. Бачите таку двоповерхову будівлю з такими достатньо ошатними карнізами. І дуже цікаво, що там навіть дах, він досі тримається на дерев'яних лагах, вони трохи різьблені. Ще одна прихильниця онлайн-екскурсії не змогла поспілкуватися з нами на камеру. Своїми враженнями поділилася у повідомленні. Пані Ольга народилася в Криму. Каже, свій край знає добре. А ось з Дніпром тільки-но починає знайомитися. Зараз мешкаю у Дніпрі, про історію якого відомостей знаю менше. У Юрія дуже багато знань про Дніпропетровщину, і він вміє подати інформацію так, щоб екскурсант був сконцентрований протягом всього дійства. Я декілька разів була на його екскурсіях по місту. Його відео живе і цікаве, пізнавальне і легко сприймається. За це я йому і вдячна. Юрій Фанигін розповідає, давно хотів створити цикл історичних онлайн-роликів. Карантин прискорив втілення задуму в життя. Каже, своїми відео хоче по-новому відкрити для земляків вже нібито знайомі місця. Я вирішив, що карантин – це щось нестандартне, ми робимо зараз щось нестандартне. Чому не зробити нестандартну екскурсію? Для дніпрян не у Дніпрі. За моєю спиною ви бачите церкву Святого Миколая, яка входить в десятку найстаріших церков сучасної Дніпропетровщини. Перші 9 міні-онлайн-екскурсій історик присвятив Кам'янському. В них розповідає про театр 19 століття, православний собор Святого Миколая, стародавній католицький костел, колишню грязелікарню медкомбінату. Для мене загалом стало відкриттям, що на мене підписалися люди з самого Кам'янського. Мене трохи виправили, були огріхи гіди краєзнавці з Кам'янському, потім додали інформації. Окрім того, люди подивилися своїми спогадами про Кам'янське, деякі, де вони жили, написали пости. Я їм дуже вдячний, тому що я думаю, що все ж таки історія жива, поки живуть люди, які її зберігають. Історик-екскурсовод планує продовжити свої онлайн-екскурсії. Воліє, аби люди більше знали про рідну Дніпропетровщину. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. На все добре, бережіть себе та своїх близьких.